Значить, йому покарання за цим законом 15 років позбавлення волі. З конфіскацією всього майна, яке належить йому на праві власності з позбавленням військового звання. Початок строку покарання рахувати з дня набрання вироком законної сили. Судовий процес над військовим пенсіонером Юрієм Чернишовим, якого обвинувачували у державній зраді, завершився. Суддя Софія Костенко 4 січня оголосила вирок. 82-річний чоловік отримав 15 років позбавлення волі та конфіскацію майна. Своє останнє слово засуджений зачитав вірш. А ми, шановані ще вчора люди, сьогодні вами звинувачені у зраді. Хоча не ми створили оті біди, та нікому ж за нас вступитись, а ви й раді, що можна вам нами приховатись від війни. Та знайте, час таки настане, коли пан Бог розсудить, де чиї вини, то краще зараз, прокурор, молись, сволота. Розслідування та суд у справі тривали з березня 2023 року по січень 2024. Адвокат засудженого Володимир Нестерець подаватиме апеляцію на цей вирок суду. Каже, що шкоди дії його клієнта державі не завдали. Відповідно до обвинувального акта Чернишова на сторінці 60 обвинувального акта чітко вказано, шкода, вчинена кримінальним правопорушенням, не заподіяна. Але вирок такий, як заподіяна. Далі буде? Далі будемо оскаржувати в апеляційній інстанції. Даний злочин, а саме державна зрада, яка передбачена статтею 111 Кримінального кодексу України, не є злочином з матеріальним складом. І є і наслідки у вигляді настання шкоди не є обов'язковими для наявності складу у діях обвинуваченого даного злочину. А те, що адвокат каже і інші учасники, і обвинувачений про те, що на шкоду, то на шкоду, як ми розуміємо, це намір, мета особи вчиняти дії на шкоду нашій державі України. На шкоду, там є перелік, на шкоду її суверенності, територіальної цінності, оборонності та економічній безпеці. Я рахую, вирок суду, зачитаний сьогодні, є цілком об'єктивним, згідно тих доказів, які були надані суду. Нагадаємо, Юрій Чернишов – колишній військовий. У березні 2023 року працівники Служби безпеки України затримали чоловіка біля кордону із Білоруссю. Суд довів, що він за допомогою заборонених в Україні російських інтернет-сайтів передавав росіянам інформацію про розташування військових частин та об'єктів інфраструктури на території Житомирської області. Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Дмитро Поліщук. Новини Суспільне. Житомир.